громадської організації «Центрія» був розроблений онлайн-інструмент «Вибори 2019. За кого голосувати». Там дуже в зручній формі можна ознайомитися з позиціями найрейтинговіших кандидатів щодо 22 сфер політики, які соціології називають проблемними. Це, зокрема, щодо соціально-економічної сфери. Також щодо важливих питань щодо сектору безпеки і оборони, геополітики, тих повноважень, які безпосередньо належать до компетенції президента. Там є опції, можна поклікати по сферах політики і побачити в кожного кандидата, які позиції. Також є опція тест, де можна в інтерактивній формі обрати собі трьох кандидатів, які найбільше співпадають позиції, перші, які найбільше співпадають з позиціями обраних кандидатів. Там покажу у співвідсотковому співвідношенні.